Слабкі місця Києва. Куди вдарить терорист, якщо захоче дестабілізувати ситуацію в країні? Бандерлоги вирішують перевірити, чи готові спецслужби до нових викликів. Наскільки насправді беззахисні стратегічні об'єкти столиці? Події в Барселоні довели, очікувати нападу потрібно завжди. Чи знайдуться ті, хто зупинить терористів? Зараз і перевіримо. Бандерлоги – це програма, яка вбиває. Ми, звісно, про гумор. Київ – центральний залізничний вокзал. Вони приїхали непоміченими, але таких не помітити важко. Прикриті обличчя та відверта небезпека. Чорна шкіряна сумка та нервове тікання годинника. Вони точно знають, куди прямують, і точно знають, для чого. Невже за кілька хвилин тут стане гаряче? 3, 2, 1. А чому ви тут? Це тому, що ми не справжні терористи. А в нашій сумці іграшкова граната. Бандерлоги відважилися на вкрай небезпечний експеримент. І йдуть стежками терористів. На першій же локації терористам буде важко. Злитися з натовпом не так просто. Та попри пильну охорону і наляканих туристів, ми без перешкод потрапляємо туди, де можна з легкістю організувати невеличкий В. Пожалуйста, где здесь камера хранения? Налево и вниз. Налево. Налево и вниз. Окей. Ба більше, кожен готовий простягнути терористам руку допомоги. 22, говорите. Ставите вещи в любую камеру, где открыта дверь. Внутри на двери ставите код, бросаете жетон, закрываете дверь. Тому залучаємо максимальну кількість працівників вокзалу. Не поможете сумку поставити? Як це працює? Смотрите, от свободна ячейка. Ви ложите сумочку. Ложите. Колективна співпраця приносить свої плоди. Закладаємо вибухівку разом. От сюди, да? Це потрібно дуже акуратно. Нам ще потрібно буде підложити десь возле Хрещатика. Рухаємося далі. Прямо біля виходу з вокзалу нас привітно зустрічає таксист. Таксі нужні. Не вагаючись, розкриваємо йому наш план Б. Скажіть, будь ласка, ми можемо поїхати до парку, де багато людей? Ми зможемо підірвати їх всіх бомбою. Та його, схоже, бентежить більше заробіток. І скільки з мене за цю послугу? 300. А оце вже справжній тероризм. Поїдемо краще на метро. Заодно і спробуємо скоїти наступний план Б. При вході уважний полісмен. Скажіть, будь ласка, де в Києві найбільше скоплення людей? Зачем? Просто інтересно. Схоже, полісмен нас добре розуміє і заважати потенційним терористам не збирається. Ви будете перевіряти нашу сумку? Не будете? А от пасажири в вагоні не такі добрі, як полісмен. Намагаються вигнати нас із вагону поки що тільки ворожими поглядами. І є перші, у кого нерви здали. Центральний парк столиці. Десятки закоханих. Снують безтурботні батьки. Та ледь побачивши терористів, колишня ідилія вмить зникає. Але зустріли ми і по-справжньому пильних українців. Та попри страх і ризик, тільки в Україні терористи можуть самі потрапити на гачок. На вокзалі небезпечно ще й тим, що вибухівку можуть просто-напросто вкрасти.
На щастя, в ході цього небезпечного експерименту жертвами стали тільки ми. Ти порізали повністю. А якби тут була вибухівка? Жесть! А я ще хотів лишити його там. Експеримент довелося завершити. Бо нашу Бе поцупили прямо під час зйомки. Добре, що вона не справжня. Бо крадія було б легко знайти.